Як у Львові та області готуються до можливих перебоїв із постачанням електроенергії? Львівські супермаркети працюють в режимі економії електроенергії. До Львова відновили туристичні поїздки закордонні туристи. У цьому львівському ОСББ готуватися до зими почали ще декілька місяців тому. Облаштували укриття та виділили приміщення, де планують встановити обігрівач-буржуйку. Наразі ж закупили електрогенератор. В рамках підготовки до цього опалювального сезону ми купили генератор на 2 кВт, закупили паливо до нього. От цю комірку ми зарезервували мешканців, тут раніше були велосипеди, іграшки, під склад дрів, буржуйок, іншої техніки, які... нам, можливо, буде потрібно. Після ракетних ударів минулого тижня по електропідстанціях мешканцям цього будинку довелося скористатися генератором. Ми вже його тестували, коли відключали світло кілька днів тому. В принципі, витримав. Люди позносили досить багато, десь приблизно 50-100 пристроїв одночасно. Плюс в майбутньому ми плануємо завести ще туди в укриття точку оптичного інтернету, який би працював від генератора, і таким чином у нас буде зв'язок. У львівських лікарнях також подбали про резервне живлення. У другому медоб'єднанні ще під час пандемії ковіду закупили дизельний генератор. Його потужностей вистачить на добу, якщо будуть увімкнені усі медичні прилади. Цей генератор розрахований на цілий комплекс тут будівель. Є відділення і пульмонології, і нефрології, діаліз, адміністративна будівля. Він забезпечує цей цілий комплекс. Генератор він включається автоматично. Як тільки пропадає світло, він буквально за декілька секунд сам заводиться. Після того, як включається світло, воно автоматично відключається. За словами очільника обласної військової адміністрації Максима Козицького, Росія вже завдала збитків енергетичній сфері Львівщини на сотні мільйонів гривень. У разі перебоїв насамперед електрикою забезпечуватимуть лікарні та критично важливі підприємства. Якщо брати до уваги 34 заклади обласного рівня, медичні заклади, кожен з них забезпечений дизель-генераторами. Аналогічно це стосується екстреної медичної допомоги, служби надзвичайних ситуацій і органів поліції. Інші об'єкти, такі, знову ж таки, критичні інфраструктури, які мають відношення, наприклад, хлібопекарні, так повністю зараз забезпечується постачанням електроенергії. Жителів Львівщини просять економити електроенергію та намагатися не вмикати потужні прилади у години пік – вранці та увечері. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів. Львівські супермаркети працюють в режимі економії електроенергії. Вони зменшили освітлення як всередині, так і зовні своїх приміщень. Супермаркети прийняли рішення відключити свої вивіски. Так само деякі з них власне зменшили яскравість освітлення в торгових залах з метою економії електроенергії. Також було відімкнуто, наприклад, ряд реклами, яка зараз не є обов'язковою, також яка всередині, так само і назовні використовується. Вчора я приїжджав, дивився, справді більшість мереж цього дотримується. Дехто відімкнув навіть освітлення на самих парковках біля самих супермаркетів. Ось цей супермаркет зменшив освітлення свого торгового залу на 25%. Змінили і графік роботи усіх цехів, щоб зменшити навантаження на мережу. Також тут відімкнули майже всю зовнішню ілюмінацію і підсвітку реклами. А на випадок надзвичайної ситуації, коли у місті може зникнути електроенергія, мережа закупила для своїх супермаркетів генератори. Тож роботу тут не зупинятимуть і працюватимуть у звичному режимі. Але є генератор закуплений, є запаси паливомастильних матеріалів, тобто ми робимо все для того, щоб магазин працював. Тобто ми робимо зараз все можливе для того, щоб працювали і каси, і працювали і готівка, і безготівковий розрахунок. Тобто тут вже відтестована певна система, все повинно працювати. Перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко каже, місто провело зустріч з представниками супермаркетів, які працюють у Львові, і домовилися про зменшення ними використання електроенергії. Зараз розглядають питання, як працюватимуть за повної відсутності світла. Було б доцільно, навіть коли йдуть перепади з напругою, якщо, наприклад, відбуваються якісь надзвичайні ситуації, щоб, наприклад, мінімальну частину необхідної продукції, це, зокрема, вода, хліб, можна було продавати безпосередньо біля входу в мережі супермаркетів. Ми запитали у мешканців Львова, чи готуються вони до надзвичайних ситуацій і чи закуповують продукти про запас. Поки ті ракети літають, то люди в страші живуть, будемо так говорити. Ну, дещо запасаємо з такими, як мука, цукор, щось таке, що може довше полежати, то
олією. Ми запаслись напередодні, тобто запаси ще лишилися. Так, щоб щось брати на запас, не дуже. Нічого не закупляємо, віримо в нашу ЗСУ, що все буде добре. Нагадаю, минулого тижня через обстріл електропідстанції на Львівщині, як наслідок відсутність електроенергії, супермаркетам і деяким магазинам довелося було на день призупинити свою роботу. Оля Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів. У вівторок, 18 жовтня, на Львівщині була загроза ракетного удару зі східного напрямку. 17 жовтня сирени двічі сповіщали про повітряну загрозу. О 9:22 була загроза удару ракетами «Кинжал». О 12:52 була небезпека повітряно-ракетного удару зі сторони Каспійського моря. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. За минулу добу двома евакуаційними потягами до Львова з епіцентрів бойових дій прибули 147 людей. До Перемишля із Львівщини вирушили 550 людей. Поліція області опрацювала 1293 звернення щодо підозрілих людей та об'єктів. Втрати російських військ станом на 18 жовтня. Особовий склад – близько 65 850 осіб. Танки – 2548 одиниць. Бойові броньовані машини – 5219 одиниць. 1622 артилерійські системи, 372 реактивні системи залпового вогню, 188 засобів протиповітряної оборони, 268 літаків, 1276 безпілотних літальних апаратів, 242 гелікоптери, автомобільна техніка та автоцистерни – 3985 одиниць, спеціальна техніка – 144 одиниці, 16 кораблів та катерів, збито 318 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Сьогодні у Львові попрощались із 5 героями. Валерій Хорошев, Юрій Ленько, Назарій Чигінь, Максим Маклович, В'ячеслав Волгін загинули у бою з російськими окупантами. Юрій Леньку було 38 років. Із початком повномасштабного вторгнення Росії займався волонтерською діяльністю та збором гуманітарної допомоги на потреби ЗСУ. У квітні добровольцем став на захист України у складі військової частини А-45-74. В'ячеславу Волгіну було 23 роки. У 2019 році вступив до лав 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. У 2020-21 роках виконував бойові завдання на території Донецької та Луганської областей. І з першого дня повномасштабного вторгнення боровся із окупантами у гарячих точках. Назарію Чигіню було 27 років, уродженець селища Запитів. Закінчив механіко-математичний факультет Львівського національного університету імені Івана Франка. Проходив строкову військову службу, захоплювався бігом, брав активну участь у марафонах. І з початком повномасштабного вторгнення боронив державу у лавах 24-ї окремої механізованої бригади. Максиму Мокловичу було 40 років. Із початком повномасштабного вторгнення пройшов підготовку офіцерів запасу в Національній академії сухопутних військ. Боровся із загарбниками у складі військової частини А-42-79. Виконував бойові завдання на територіях Луганської, Донецької, Миколаївської і Херсонської областей на посадах командира взводу та командира роти мотопіхоти. Валерію Хорошеву було 48 років. Уродженець з міста Сальськ Ростовської області. Він у 5-річному віці разом із родиною переїхав до Львова. Проходив строкову військову службу у лавах Національної гвардії України. У 2000 році разом із батьками переїхав до Краматорська. Із початком повномасштабного вторгнення Росії повернувся до Львова. У липні добровольцем став на захист України, боровся із окупантами у складі 24-ї бригади. Зараз 12-річний Станіслав відновлюється у Львові після операції. 10 червня на Харківщині у дім, де той час був хлопчик із батьком, влучили під час обстрілу російськими градами. Так, почався обстріл, папа до нього підбіг, схватив, щоб винести. І він не встиг його винести, тому що снаряд прям прилетів в кришу дому, взорвався. Але ця болванка якраз йому в кімнату прилетіла. Тобто малий у папи з рук випадає, це все б'ється по ним, ця залізна така штука, коротше, від снаряду. Йому по голові, вона там вся в крові. Долі секунди, це бабахнулося. Як вони живі взагалі залишилися, я не знаю, я зайшла, валялися доски, валявся снаряд возле стука, як він зовсім не з'явився, я не знаю. Як вони взагалі живі залишилися? Ну, з домом нічого немає, одні стіни залишилися, все згоріло.
як я скажу, як і до нього прямо в спальні воно летіло, ніде, а в нього в спальні воно було. Я скажу, це тільки чудо, як вони живі обоє залишилися. Травму голови у Станіслава спершу лікували у Харкові, там провели операцію. Хлопець тиждень пролежав у комі. А коли прокинувся, не міг ходити та не впізнавав рідних. У липні Станіслава перевезли до Львова. Тут його оперували спільно із командою лікарів зі США. Серед них і нейрохірург із Каліфорнії Майкл Шейнберг. Вони вставляли йому у череп спеціальну пластину. Так, ми відправили колегам в Сполучені Штати обстеження комп'ютерну томографію. Вони відповідно далі відправляють на виробництво, і виробництво по цій пластині, по обстеженню виробляє саме пластину по тих розмірах на 3D-принтері, воно має бути. І колега наш планував свій візит в Україну, і він разом привіз з собою разом цю пластину, і ми вже її, в принципі, встановили разом з ним. Ураження лівої півкулі просто так не минає, але якщо ми розуміємо, що це основна домінуюча півкуля, то ті залишки, які в нього є, там, які пов'язані трошки такі психоемоційні, вялість, не дуже йде на контакт, а такі речі, це, я думаю, вони минучі, і в нього все буде добре. Ні, кидай, пане, кидай, тобі треба руки розробати, так було піднімати. Зараз Станіслав лікується та проходить реабілітацію у Львівському центрі «Незламні». Зараз до нього повертається пам'ять та можливість ходити. Спостерігатимуть за ним медики впродовж наступних півроку. Ірина Мочульська, Суспільне новини, Львів. Альона – туристка із Дніпра. Приїхала до Львова на 2 дні, далі планує вирушити в Карпати. Мені здається, зараз в Україні ніде немає безпечного місця. А до Львова приїхала, тому що хотілося поглянути чогось прекрасного. Знаєте, як до воєнні часи, як раніше, ми до Львова часто приїжджали на вихідні і на відпустку погуляти. Зараз також дуже хотілося, знаєте, щоб було як раніше. До Львова повертаються не тільки українські туристи, але й мешканці інших країн. На вихідних відбулася організована мандрівка польського туристичного бюро. Ми от 20 кілька лет. Ми з 2000-х років організовуємо такі поїздки до Львова і по всій Україні. Ми відомий туроператор і розташовані за 100 кілометрів від Львова. Ми роками возили туристів сюди. І зараз є люди, які хочуть поїхати знову, бо вони захоплюються містом, атмосферою, культурними подіями. І запитували нас, коли? Коли можна буде поїхати? І в кінці кінців ми вирішили, що далі будемо організовувати подорожі не тільки до Львова, а вже маємо запит на Трускавець. Згідно з даними Центру туристичної інформації, у Львові з 17 вересня до 17 жовтня місто відвідало 743 туристи. З них 48 приїхало за кордону. Основне завдання Центру туристичної інформації – це проінформувати про безпеку і про правила поведінки у місті. Проінформувати про вже такі, здавалося б, звичні для нас речі, про те, що не можна бути без пропуску спеціального під час комендантської години, про те, що не можна фотографувати на блокпостах та інші критичні об'єкти цивільної інфраструктури. Так, навіть ратушу нашу львівську, які завжди всі люблять фотографувати, бо вона є дуже красивою, і зараз, на жаль, не можна. Також туристів повідомляють про найближчі укриття та співпрацюють з готельєрами. До прикладу, у цьому готелі, що розташований у центрі Львова, зупинялись представники різних організацій. Ми просимо всіх пройти в укриття, яке знаходиться в підвальному приміщенні готелю. Воно є сертифікованим. Також ми попереджуємо відвідувачів ресторану. В ресторан одразу припиняє свою діяльність, коли починається тривога. На наступних вихідних вже запланована наступна поїздка для туристів з Польщі до Львова. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.